прийнято рішення, от сьогодні ми перший крок почнемо з малої авіації. Ми сьогодні робимо відповідні ремонтні роботи по створенню злітно-посадкового майданчика. Готовність обласної міської влади та Асоціації аеропортів України до спільної співпраці з відновлення аеропорту підтверджує меморандум, що підписали 14 березня на 3-му економічному форумі в Хмельницькому. Так вважає голова Хмельницької обласної ради Михайло Загородній. І є тим початком, що всі зацікавлені будуть працювати над наповненням цього проєкту. Тобто одна сторона – відновлення його роботи, інша сторона – хто перевізник, хто користувач, популяризація цього аеропорту. І така, це буде довгою роботою, але якщо робити, то буде результат. Ще рік тому варіант спільного відновлення аеропорту обласна влада відкидала, каже хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Додає, відновлення аеропорту стратегічно важливе для міста. З міського бюджету планують взяти близько 2 мільйони гривень на першу частину робіт. Зараз ми розглядаємо два, скажімо так, об'єкти для виділення коштів. Ми хочемо облаштувати систему зовнішнього освітлення за кошти міського бюджету на території аеропорту і частину огорожі біля адмінбудівель. Для залучення додаткових джерел фінансування на повне відновлення аеропорту, розповідає Михайло Загородній, потрібно розробити проектно-кошторисну документацію. Її вартість становить майже 10 мільйонів гривень. Каже, для цього з обласного та міського бюджету планують взяти по 5 мільйонів гривень. Кінець 19-го року, 20-й рік – це може бути той період, коли ми скажемо, оце ми вже зробили, це вже літає малі літаки, і в нас вже готовий проєкт для того, щоб продовжувати цю роботу і робити його, мати статус міжнародного і серйозні авіаперевезення, як вантажні, так і пасажирські. Це проєктно-кошторисна документація на будівництво злітно-посадкової смуги для великої авіації, для сертифікації аеропорта згідно європейських стандартів, відновлення інших будівель, то вже набагато дороговартісніші роботи. І тут якраз дуже важливий саме державний бюджет і допомога держави. Бо силами області і міста ті речі вже такі грандіозні, вирішити буде неможливо. Минулого року комунальне підприємство «Аеропорт Хмельницький» вступило до Асоціації аеропортів України цивільної авіації, розповідає її президент Петро Липовенко. Каже, у цю організацію входить 20 аеропортів країни. Для відновлення аеропорту в Хмельницькому вони надаватимуть своїх фахівців. Сприяємо розвитку аеропортів, повинні, згідно нашого уставу, сприяємо розвитку аеропортів, координації їхніх дій, там продвиження прогресу научно-технічного, там в плані техніки, в плані підготовки персоналу. Ми допоможемо фахівцями, які працюють і покроковий план вводу в експлуатацію аеропорту. Зараз для здійснення польотів аеропорту потрібно провести сертифікацію, пояснює директор комунального підприємства Валерій Сорока. Каже, попередня призупинила дію у 2012 році. А саме в першу чергу це сьогодні авіабезпека. І на території аеропорту, відповідно до сертифікаційних вимог, повинно працювати 14-17 служб від того, які рейси будуть обслуговувати. Тому нам треба сформувати відповідні умови, підібрати персонал, забезпечити їх відповідною спецтехнікою, пройти сертифікацію кожної служби. Вартість відновлення та добудови Хмельницького аеропорту попередньо може становити майже 1,5 мільйона гривень, додає Олександр Семчишин. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.